Миколаївські інспектори ДАІ більше не будуть брати хабарі. З 1 липня, тобто від сьогодні, вони просто зникли з доріг області. Справа з даїшниками-хабарниками набула неочікуваного розвитку і зробила сенсаційним візит на Миколаївщину міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Причиною приїзду головного міліціонера України стало оприлюднення в мережі інтернет громадським активістам скандального відео, на якому зафіксовано факти зупинки інспекторами ДАІ на посту ДПС Коблево вантажних транспортних засобів, перевірки документів і отримання від водіїв далекобійників грошей. Інспекторів, яких було спіймано на хабарі, вже звільнено, порушено кримінальну справу. Тому й на Арсена Авакова чекали більш ніж спокійно, передбачали догани і суворі слова. І зовсім неочікуваною стала промова міністра. Мне надоело смотреть в бесстыжие глаза гаишников, которые берут деньги. Мне надоело это терпеть. Надоело делать косметические изменения. Мне досадно, что Николаевская область здесь первая. Своїх посад позбулись 312 працівників ДАІ Миколаївської області, причому відповідний наказ підписаний міністром сьогодні. Завтра звільнені повинні прибути для передачі справ. Після нетривалого перебування на плацу Арсен Аваков на брифінгу так пояснив цей несподіваний крок. Ми прийняли рішення більше не терпіти і не чекати офіційного початку перехідного процесу, тому що заміни в Миколаївському ГАІ відбувалися, взискання накладувались. Это не имеет никакого результата. Систему нужно менять докорінно. Поэтому мы приняли решение 27 июля начать отбор в новую патрульную службу. А поки набір до нової структури ще не розпочався, функції ДАІ перекладено на кілька підрозділів. Це київські батальйони «Миротворець» та «Кобра», а також місцевий батальйон спецпризначення «Миколаїв». В цих сложившихся ситуаціях переходного періоду это правильное решение, а жители Николаевой области найдут возможность вести себя так, чтобы обеспечить переходный период оптимальным. Я обращаюсь также к николаевцам, жителям города и области, в этот момент быть бдительными и идти навстречу и помогать тем сотрудникам, которые будут патрулировать наш город и область. Міністр внутрішніх справ закликав миколаївців не просто дотримуватися ладу на вулицях, а й прийти на роботу до новоствореної структури. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.